Ми відновили зв'язок з головою Криворізької районної військової адміністрації Євгеном Ситниченком. Отже, щодо постраждалих, чи є серед них діти? Поки що по дітям інформації ніякої немає. Троє загиблих у нас є і 17 поранених. Є в тяжкому стані, всі госпіталізовані, всім надана медична допомога, вся необхідна. Ті жильці з цих будинків поселені тимчасово у приміщеннях, надана вся необхідна допомога, надається робота і медична допомога, також працюють психологи і зараз там тривають роботи до відновлення цього руйнувань. ДСНС, служба, також на місці приїхав голова військової адміністрації області Сергій Петрович Лисак, все керівництво на місці. Сил та засобів досталь для ліквідації цих наслідків. Дуже прикро. Це повністю цивільний, приватний будинок в центрі міста. П'ятиповерхівка, яка влучила ракета, це рашистка. Ніхто не розуміє, немає ніяких ні військових там об'єктів. Центр міста. Просто незрозуміло, чому і як така біда. Терор населення, наскільки я розумію. А скільки часу приблизно забере розбір завалів? Ну, пожежа вже погашена і зараз там розбирають вже завали. Сподіваємося, що нікого не буде під завалами. До кінця дня вже буде повністю все зрозуміло і завали будуть розібрані. Ще, користуючись нагодою, що ви знайшли змогу до нас доєднатися, хочу розпитати. Криворізький район, він постав ще перед одним викликом через підрив росіянами греблі Каховської ГЕС. Сутужно з питною водою. Наскільки її вистачить району? Так, зараз ми якраз прямуємо в громаду Грушівська Одеса. Найперша постраждала від припинення постачання, від цього колапсу. Певні резерви води в нас є. Якщо вдасться втілити в плани ті, що у нас на бумазі є, і ми вложимося в цей резерв, так би по часу, і люди не відчують цього водопостачання нестачі. Звісно, зараз є режим величезної економії водопостачання. Ми бережемо воду. Ми вже стикалися з електроенергією, коли ми її економили, давали можливість нашим працівникам виправити ці всі недоліки. І зараз ми також з населенням всі з порозумінням відносяться. І саме головне, що всі знають, хто це спричинив цю всю катастрофу. Люди бережуть воду, економимо, зробили запаси і технічної, і питної води. Наразі працюють уже певна техніка в певних напрямках, не буду говорити. І я думаю, що ми встигнемо все відремонтувати такі запасні варіанти. І, як говорить наш президент, всі будуть з питною водою. Це навіть без сумніву. Тож ситуація повністю контрольована. І я думаю, все буде добре. Я вам дякую, що знайшли змогу до нас доєднатися. Це був Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.